Сьогодні хірургічне відділення Херсонської обласної клінічної лікарні за обсягами оперативних втручань займає провідне місце серед хірургічних відділень обласних лікарень всієї України. У лікарні виконується п'ята частина від усіх операцій в області, а операції на щитовидні залози виконуються лише тут. Це, зокрема, до 200 операцій на рік. Із особливостей, які, ну, скажімо так, операції, які виконуються тільки в обласної лікарні, из лапароскопических операций это однопортовая хирургия, однопортовые лапароскопические холецистектомии. Только у нас в больнице выполняются лапароскопические операции при опухолях надпочечников. Вот. Ни в каких других больницах Херсонской области такие операции не выполняются. Очень широко большой опыт у нас по поводу лечения, лапароскопического лечения кистозных образований печени, кистозных образований селезенки, поджелудочной железы. У хірургічному відділенні працюють лише на сучасному діагностичному обладнанні. Саме на ньому і виконується весь спектр ендоскопічних та ультразвукових досліджень. У складних для діагностики випадках використовується методика МРТ та МСКТ – органів малого тазу і черевної порожнини з посиленням. Для хороших операцій сучасних потрібна сучасна хороша апаратура. В зв'язку з труднощами фінансування, все-таки наша адміністрація лікарні знаходиться средства, и эта аппаратура, это оборудование приобретается в отделении. У нас в операционной полностью укомплектованы современные эффективные лапароскопические стойки, их две, поэтому хирургическое отделение может выполнять в день 5-6-7 лапароскопических операцій. А ще у хірургічному відділенні проводиться оперативне лікування хворих шляхом використання найсучасніших малоінвазивних методів лікування хірургічної патології із застосуванням відеоендоскопічної апаратури – однопортова або лапароскопічна. Питома вага лапароскопічних втручань у структурі операцій цього відділення складає понад 30%. Всі нові методики, всі нові технології, вони впервые появлялись в областной больнице, здесь они внедрялись и эффективно использовались уже в дальнейшем лечении. Поэтому пациент, поступивший в хирургическое отделение наше, всегда может рассчитывать на самые современные методики, самые современные операции, которые существуют в Украине. Володимир Олексійович розповідає, головна мета працівників хірургічного відділення – повернути здоров'я пацієнтам, зробити їх лікування найбільш комфортним та покращити якість життя. А допомагає цьому професіоналізм медичних працівників. Тож в поєднанні з найсучаснішими технологіями тут гарантують найвищу 100% якість лікування.